На подвір'ї 24-ї школи Тернополя учні 1-х, 9-х і 11-х класів, вчителі та батьки школярів. Під час шкільної лінійки 11-класники на полотні вишивають герб України. Це робить і Карина Сопотницька. Це, так скажемо, наша прикраса цього свята, тому я вирішила доєднатися. Тризуб для мене означає вільність і незламність. Це герб нашої країни, як не я. Дзвонить у шкільний дзвінок першокласниця Евеліна Якубовська. Її на плечі несе брат, 11-класник Тарас. Мені дуже приємно, що я зробила сама той дзвінок. 10 років пішло, ти скоро і навіть не замітив. І надію, що останній рік прийде дуже незабутньо і суперово. І хочу побажати своїй сестрі, щоб її школа також була дуже хороша, щоб вона гарно вчилася і все в неї було добре. Цьогоріч у 24-й школі навчатимуться майже 1700 учнів, розповідає директор Ігор Каразія. За його словами, навчання буде змішаним. Наше сховище може одночасно забезпечити безпеку для порядку 500 учнів, тому ми умовно всіх дітей нашої школи поділили на три частинки. Тобто початкова школа, вона піде у першу зміну з 8:30 до 12:00. Далі з 12:00 години будуть навчатися 5 і 11 класи, але не в повному складі, а по половинці, по групі і через день. Понеділок перша група, вівторок друга і так далі. Перший урок для 11-го В-класу відбувається в шкільному укритті. За словами класної керівниці Ірини Боднарчук, планували його провести саме тут, але не думали, що в цей час насправді лунатиме сигнал повітряної тривоги. Дивіться, зараз сирена, а за законами сьогодення нашого такого реального життя, ми зобов'язані зупинити урок і дітей відвести в безпечне місце, тобто в укриття. І я вирішила, що для дітей це буде найактуальніше провести цей перший урок в тому місці, яке для них буде просто місцем затишку, безпеки. Розпочинають навчання у всіх школах Тернопільщини з уроку мужності. Його для 11-класників 24-ї школи проводить учасник російсько-української війни на псевдо-сірий. Чоловік воює з 2014 року. Раз ми тут сьогодні говоримо про мужність, я скажу одну таку приказку, якою ми користуємося як розвідка, ми користуємося на війні. Удача любить хоробрих. Тобто, якщо ти відкинув всі свої страхи і пішов робити щось, удача буде завжди з тобою. На перший урок в 11-му В-класі прийшли всі 30 учнів. Один із них – Сергій Боровицький. Розповідає, до Тернополя переїхав з Маріуполя 5 місяців тому. 10-й клас також закінчив у цій школі. Мені тут подобається. Я не відчуваю тут якогось дискомфорту. І тут добре. Порівняно з Маріуполем, Тернопіль трішки маленький город, але тут тихо, спокійно. Зазначу, цьогоріч очне навчання розпочали в 314 школах Тернопільщини із 699, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, форма навчання в закладі залежить від наявності укриття. За словами Ольги Хоми, до першого класу цьогоріч зарахували 9400 учнів. Це на 900 учнів менше, ніж торік. Загалом же в області навчатимуться 109400 учнів. 2043 з них – це діти-переселенці. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.